Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово царства та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає, але не маючи в собі кореня, він є нестійкий. І коли настають страждання або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти віку та зваба багатства заглушають те слово, і воно стає без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, той, який видає плід і приносить, один у 100 разів, інший у 60, ще інший у 30. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі наші телеглядачі, притча про сіяча, про зерно, яку Ісус сьогодні пояснює своїм учням. Немов би бачимо таких 4 ситуації, 4 різних ґрунта, на яке потрапляє зерно. Перший – це зерно, яке потрапляє на дорогу. І потім пізніше воно не має коріння, не закорінюється на цій дорозі, всихає, не приносить плоду. Ще інше зерно, яке потрапляє, власне, теж в тернину. Також це зерно не приносить плоду, також воно є заглушене. І ще інше, яке потрапляє на кам'янистий ґрунт, також не приносить плоду. І лише те, яке потрапляє, посіяне є на добру землю, і приносить плід, каже Ісус, в 100 разів, в 60 чи в 30. Таких 4 вида зерна, або можна сказати, 4 вида ґрунту, на які воно потрапляє, і 4 ситуації, в яких воно знаходиться. І, звичайно, ми, думаючи про зерно, думаємо теж про це Боже Слово, яке Бог сіє, яке може принести плід або ні, і яке потрапляє на різний ґрунт. Але можна сказати також, що це зерно є символом 4 вида християн. 4 вида християн. Можна бути теж подібними до цього зерна. Можна бути християнами, які є подібні до зерна в цих різних ситуаціях. Можна так трошки порівняти, що можна бути таким християнином, який потрапляє, який живе, власне, подібний до цього зерна, що потрапляє на дорогу. Ісус каже, що це є той, хто слухає слово царства, а не розуміє. Слухає, а не розуміє. Що можна слухати того, що Бог говорить, чи можна теж молитися, але можливо інколи із власної вини якось не прагнути цього зрозуміти, не прагнути переживати цього глибше. І може ми інколи теж беремо участь в різних молитвах, чи читаємо Святе Письмо, чи беремо участь в релігійних практиках. Але десь цього не розуміємо. Ми можемо робити це так на поверхні. Як це зерно, котре падає на дорогу, яке не закорінюється, не пускає коріння глибше, воно є на поверхні. І може те, що десь почуємо, воно десь виходить, проходить. Не вглиблюємося, не закорінюємося, не в змозі якби принести це зерно в нас плоду. Можна бути християнином, подібним до зерна, яке падає на кам'янистий ґрунт, каже Ісус. Це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає. Християнином, який, здавалося би, приймає і вірить з ентузіазмом, але потім, коли приходить якісь труднощі, коли
каже Ісус, немає кореня, не стійкий, коли настають страждання чи переслідування, відразу спокушується. Коли приходять якісь труднощі в вірі, може навіть в зв'язку з Богом, в стосунках з Богом, коли я не відчуваю вже Його якось присутності, коли моя віра не завжди може приносить мені радість, ентузіазм, не відчуваю близькості Бога. І може є така спокуса, щоб, власне, відійти від Бога. І може, власне, є така спокуса шукати в вірі лише того, що дає мені задоволення, приємність. І тоді вірю в Бога, тоді я іду за ним, коли досвідчую цього, коли є в мені ентузіазм, коли весь час в мені якесь піднесення. Але коли зникають емоції, інколи почуття, то тоді можу бути до того зерна, яке потрапляє на кам'янистий ґрунт, яке також не закорінюється, але якось всихає, відходить. І напевно, теж в житті християнина є такі моменти, коли якось досвідчується і близькості Бога, ентузіазму, радості. А може бути такий момент, коли якось так сухо, коли, здається, Бог є далекий, здається, Бога немає близько. І, власне, тоді є той момент, коли важливо мені сказати: Господи, я вірю в Тебе, хочу йти за Тобою. Навіть в цих моментах, навіть тоді, коли, може, не маю бажання молитись, але хочу молитись, хочу бути вірним. Навіть тоді, коли не відчуваю Твоєї присутності, але хочу йти за Тобою. І також можна бути християнином, подібним до цього, який зерна, що посіяне в тернях. Каже Ісус, що це зерно – символ є того, хто слухає слово, але клопоти віку і зваба багатства заглушають те слово, і воно стає без плоду. Щось може заглушати в мені слово, щось, що може мені закривати те багатство і скарб, яким є сам Господь, яким є віра в Нього. Ісус каже про багатства. Але цим багатством може бути не лише щось матеріальне. Якийсь скарб, щось, що може мені закривати Бога. Щось, що може чинити, що цей правдивий скарб відходить десь на дальший план. Заглушати це слово мені. Як Ісус каже в іншому місці: там, де є скарб, там буде твоє серце. Де є моє серце сьогодні? Де є мій правдивий скарб? Кожний може з нас себе запитати, що є багатством мого життя. Бо тоді, коли, каже Ісус, це зерно падає в терні, воно також стає без плоду. І врешті посіяне в добру землю. Це той, хто слухає слово і розуміє. Той, хто слухає слово і розуміє, той, який видає плід і приносить один в 100 разів, інший в 60, ще інший в 30. Це ми покликані, брати і сестри, бути подібними до цього зерна. І Господь нас не засуджує за те, що, може, в нашому житті ми інколи є подібні до того зерна, яке падає на дорогу чи на кам'янистий ґрунт, чи серед терня. Не відкидає Бог нас через це. Але Він хоче нас сьогодні запрошувати до того, щоб наше життя було ще більш плідне, щоб в нашому житті було ще більше плодів, щоб наше християнство було ще більш закорінене, щоб нашу віру, нашу зустріч з Богом, нашу молитву, наше слухання Божого Слова ми прагнули переживати ще глибше, ще більше. Щоб це все приносило і чинило, що наше життя стане ще більш плідним. Бо насправді тоді є красивим наше життя, коли воно закорінюється в цю добру землю, коли воно приносить плід. Насправді тоді є наше життя ще більш людяним, ще більш правдивим і цим самим ще більш подібним до нашого Господа, коли воно подібне є, власне, до цього зерна, що падає на добру землю. Тому, Господи, сьогодні хочемо просити Тебе, допоможи нам бачити в нашому житті ці моменти,
кам'янистого ґрунту, цієї дороги, цих тернин, і повертатися завжди на добру землю, і чинити, щоб наше життя було подібне до цієї доброї землі, в якій воно, Твоє зерно, Боже Слово, зможе приносити якнайбільше плодів, щоб ми були цими християнами, глибокими християнами, переживаючими нашу віру і тими, які будуть свідчити про цю віру навколо, запалювати інших вогнем цього Божого Слова. Амінь. Богу подяка.